Благословенно царство Отца і Сина, і Святого Духа, нині, присно і во веки веков. Лютого 2021 року блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Богоявленському жіночому монастирі у місті Кременець. Предстоятелю співслужили митрополит Хустський Виноградівський Марк, митрополит Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор, митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, архієрей Української Православної Церкви, духовенство Тернопільської єпархії та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Ми, дорогі брати і сестри, живемо в свою епоху. Не можна сказати, що в нас саме гірша епоха і гірша не була неправда. Кожна епоха має свої складності, має свої іспитання, має свої труднощі. І ми маємо свої труднощі, свої іспити, які ми маємо здавати перед Богом. Але головне в цьому, що ми переживаємо, щоб не загубити чистоту віри, віри православної, яка людину навчає цьому смиренню, яке робить людину сильною і не переможною для вражень дьявольських сітей. За богослужінням піднесли особливі молитви про припинення епідемії коронавірусу, про лікарів та одужання хворих. Після літургії ієрархи та духовенство на чолі з предстоятелем звершили чин славлення свята Стрітення Господнього. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав владику Сергія з 30-літтям архієрейського служіння та подякував за сумлінне служіння церкві і збереження чистоти православ'я. Хочу побажати вам, дорогий владико, ще багато-багато років вашого усердного такого благовійного, благочестивого служіння, щоб багато людей, багато поколінь утверждалися вашими молитвами і вашим святим благословінням. Архіпастир удостоїв митрополита Сергія відзнаки предстоятеля Української Православної Церкви, вищої нагороди Української Православної Церкви. Також предстоятель привітав настоятельку Кременецького монастиря ігуменю Маріонілу з 70-літтям чернечого постригу та 30-літтям несення ігуменського послуху. Блаженніший владика нагородив ігуменю орденом преподобного Іова Почаєвського. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.